Відстояти власне майно Закарпатська профспілка намагається протягом не одного року. Однак останній конфлікт із Закарпатським окружним адміністративним судом, який ми вже висвітлювали у попередніх випусках новин, перевершив усі попередні, кажуть у профспілках. Один з наслідків цього конфлікту – знеструмлена будівля профспілок. Хочу попросити вибачення, якщо будуть затримки по виплаті за лікарняні, тому що суд приклав своєї руки до того, щоб відключили всю електроенергію у нас у будинку. І на сьогоднішній день припинені виплати лікарняних, соціальних страховок і цілий ряд інших речей. Володимир Флинько обурений, мовляв, не виконується рішення Кабміну. А в цій ситуації всі зацікавлені сторони повинні сісти за стіл переговорів та дійти до спільної згоди. Передо мною є витяг з урядового протоколу, де чітко було дано доручення комітету, Кабінету міністрів про повне висвітлення і розібрання цієї проблематики, де повинні були бути залучені фонд державного майна, наша профспілка, повинні були бути залучені державна служба, державна адміністрація судова і покласти крапку у цьому питанню. Але, на жаль, Закарпатський суд адміністративний в порушення цього протоколу Кабінету міністрів почав діяти по-своєму. Зрештою, для повного висвітлення конфлікту перед громадськістю Закарпатська профспілка скликає розширене засідання, на якому розглядатиметься питання корумпованості судової системи в Україні та рейдерське захоплення будинку профспілок. Захід планують провести 24 жовтня на площі Народній перед будинком профспілок.